Хамі фанс, привіт, мої дорозі, підписники групи Електрик, простанки з хами. Для початків з контакту Фейсбуці, також мого каналу. І що ж, це місто Львів, це ось цей, це вже п'ятий поверх, багатоповерхівки. Це дуже далеко від міста. Тут такий от двір, тут голуби. Птички, коротше. Спробую вікно якось відкрити. Мабуть, що не відкривається. Спробую якось вікно, коротше. Його відкрити. Ну, потім відкрию. Ось так тут, друзі, шановні глядачі мого каналу. На жаль, я не можу показати своє обличчя, тому що я на кухоні. Кухоню, на жаль, це не моя, це я приїхав, коротше, в гості. І коротше. Блін. Як все зйомаю. Ну ладно, коротше. Відкривати не буду. Унизу грають діти. Пробую якось сближити. Ось, глянь. Ось так. Там ще двір. Це я знімаю з одноразового акумулятора, я його потім викину. Ось тут дерева, горіхи, коротше. Ось так тут. Щось. На відкрити важко. Ага, щось потрібно вниз. Ну ладно, коротше, шановні глядачі, ось там люди ходять, просто гуляють собі, птиці літають, пада, скажу, ужасно. Чому ужасно? Тому що дощить, ось тут голуб. Все полетів. Що там? Там люди. Ну, це місто Львів і центр. Це невеличка така подорож. Завтра будуть ще відео нові. Тож буде з центра самого міста. Сьогодні буду знімати, завтра завантажу. І сьогодні ще завантажу відео про те, що я, ну, під час поїздки, ось там глянемо, багатоповерхівка. Так, я камеру розверну, як бачите, звичайно, багатоповерхівка. Звичайні квартири, в яких звичайні люди. Ось так-то.